Христос воскрес! Дорогие парафияне, умилованные у Христе Пану браты и сестры, 4-я Великодная неделя переживается в Костюле неделя Доброго Пастора. Мы сегодня у Евангелии почули, как Иисус называет себе добрым пастыром, який отдає своє життя за овечок. Пастир отдає життя за овечок. Зверніть увагу, уже в этих словах великая таємниця любові Божої до чоловіка, яку Господь проявляє про свого Сина. Звичайно, пастир, коли берем наше чоловіче розуміння овечок і пастуха, да, то хто користає з овчарні? Пастир. Потому что пастырь, забивая овечек, берет шкуру, мясо. А тут Иисус каже наоборот. Я добрый пастырь и життя свое отдаю за овечек. Это не местится в нашем разумении. Не? Овечки якби служать пастыру. Это все на користь пастыра. У людским разумении. Да? А Господь каже, пастир отдає своє життя за овечок. І хочу звернути нашу увагу у сьогоднішній проповіді більш якраз таки на те, об чим ми молилися сьогодні під час колекти. Просили Бога, що Боже, приведи нас до уділу у радості небесної, яка нам подрихтована, не? Ісус воскреслий, як одиходив уже у моменту небошестя, сказав, що я прийду і заберу, одиходжу, каб приготовати вам місце. Наш переможний пастир подрихтував нам місце в небі. І каже, прийду і заберу вас. І ми молимося сьогодні і просимо Божа, приведи нас до уділу у радості небесної, каб ми, як покорная паства, дійшли до Твоего володарства. Куди ранее прийшов наш переможний пастир? Пастир перейшов. А зараз ми з вами, як овечки Божі, на шляху. Ми йдемо за пастиром. І скільки перешкодів у нас різних. Але акцентую ось цей момент, який мені подобався у сьогоднішній молитві, що Боже, каб ми, як покорная паства, это воронок идти за добрым пастором, покора и послухняность пастыру. У пастыря мы не сомневаемся. Господь все нам доказал, як Он нас любит. Життя свое отдаю за овечек. Господь каже, я отдаю своє життя, каб узяти його знову. Я маю уладу. Ісус сказав, я маю уладу віддати життя. Ніхто, каже, мені не відбирає це життя. І він був забитий руками безбожних, як проповідував Петр апостол. Але він добровольно віддає своє життя за овечок. Я сам віддаю його, Ісус каже. І в этом мы не сомневаемся. Але ось у пастві, czyli на нас давайте поглядим на овечек. Насколько мы покорливые овечки. Насколько мы послухняные своему пастору. А это воронок, как не згубить пастора в своем житті. Чуть ягоний голос. Скільки християн сьогодні не чує голос свого пастора? Не восприймається Словом Ісуса, Його авторитетом, Його божественністю. Скільки християн зрадило Ісус? У Біблії сказано, Бог покорним дає ласку. Ми повинні працювати у своєму духовному житті і про заступництво нашої Небесної Мамочки Марії просити об великих дарах покори і послухняності Сину Божому, пастыру Божьему. Не бунтовать, не противиться,
не критикувати, а брати свій криш, як Єсус до цього закликає. Хто хоче йти за мною, нехай бере свій криш і йде за мною. Господь нам показал весь шлях. Весь шлях Господь нам показал. Это покора и послухняность. И для христианина это фундаментально в житті духовному. Мы что, на наш человечий розум здольные догматы христианские растлумачить? Мы здольные розумом усё по полочках разложить, як Господь кормить нас своим телом? Мы здольные разуметь головою своєю разумом, як у конфесіоналі Господь очищає наше сумлення, даруючи нам грехи. Христианское життя полное таємниць. То есть вера. И тут потребная покора и послухняность. Овечки, які люблять пастора, чують його голос, ідуть покорно за ним. І вони йому довіряють. Калі пастор вядзе іх на іншае пастбішча, на іншае месца, то яны покорно ідуць за ім. Овечка, якая супрацівіцца, скажа, я не пойду туда. Мне тут травка лепшая, я тут поскубаю сабе. Останецца, не пойдзе з паствай. Што з ёй можа здарыцца? Воўк драпежны можа яе порваць. Не заставайся без паствы Божией, христианин. Иди за пастором. Иди с Божьим костелом. Не разумеешь многого? Не можешь вытлумачить для себя в своей логике? Не вытлумачишь. Вера есть вера. И примай на веру. А покора и послухняность Божьему Сыну, пастору, доведет твое сердце до великой любови и до веры. А Христос воскрес. Поглядите, Господь, мы ведаем так само у приповести про заблукалую овечку. Нават тыя непокорные, которых Господь покидает, покорные, это их добрых, 99 праведных, справедливых, покидая ради одной непокорной, то уже это нас обуджае до великого доверу пастору, который, покидая 99 праведных, а иде шукать гэтую непокорную, которая здесь и там уперлась своим эгоизме у своих и наробила себе проблем. И Господь бере ее на плечи и несе до пастви. Поглядите, як пригоже Єсус сьогодні каже, «Ёсць у мяне іншыя овечки, якія не з гэтага двора». То есть масса овечак, якія яшчэ не ў Божай пастве. Масса хрысціян, якія яшчэ не знайшлі свайго месца ў пастве Божай. Але Єсус кажа, і гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць мой голас. Якая безмежная любоў Господа! Ён пра любую овечку клапоціцца. И хочет довести, как был один статок и один пастор. Это воля Божия. Поглядите, як мы христиане, мы, як эти овечки, поразбредалися у разные боки. Да? Католики, православные, пятидесятники, баптисты. Там, да? А пастор-то у нас один. А Христос-то один. И он никим не погарджае, ни католикам, ни православным, ни пятидесятникам. Усіх клича у свою паству. А мы, подробившися на ковалочке, это Христос поделил нас? Это что, пастырь нас поделил или нет? Это мы упертые овечки, а может быть даже козлы. Да, упертые козлы. Разделили паству Божию. А Господь імкнеться до единства. Тому сьогодні, углядаючися, брати і сестри, у пастора, у Христа, да, ми повинні кожен сам собі зробити рахунок сумлення. Як християнин, будь ти православний, будь ти католик,
будь ты баптист, калі ты хрысціянін, зрабі рахунак сумлення. Ці ты ідзеш за пастырам? Ці ты пакорны ў гэтай? Кожны даказвае сваю правату. Там, як апостол пісаў, я Павел, як там нечый Барнабаў, яшчэ там нечый, як Христос твой пастыр. Не папа Францішак, не патріарх Константинопольский или там московский, всея Руси. Христос твой пастыр. Христос. І трымайся Христа. Калі ты Христа трымаешься, то будешь шанаваць і папу рымскага, і патріарха Константинопольского, будешь шанаваць Божий народ. Будешь паству Божию любить. И будешь имкнуться до одинства, а не до разделов усяляких. Важные думки. Такую заповедь я атрымаў ад Айца, апошнія словы сённяшняй Евангелии. Якую заповедь? Якая найважнейшая заповедь, которую Господь атрымаў ад Айца? Любові. Любові. Я маю уладу аддаць жыццё сваё, кажа Езус, і маю уладу зноў узяць яго. Вось у чым сіла твоя, хрысціянін. У пастыры твоим сила, у Христе твоя сила. Будь покорной овечкой, слухай Господа, иди за им, наследуй Христа во всем. И знойдешь, еще раз повторяю свое место, у якой конфессии б ты не был, у яким храме бы ты не молился. Коли любишь Христа всем сердцем, шануешь кожную овечку Божию. Мария, навучи нас покоры и послухмяности. Дай нам, овечкам Божьим, чуть голос Твоего Сына, пастора, який імкнеться до одинства. Святий Ян Апостол сегодня в другим читании каже: «Глядите, якую любовь дал нам Отец, как мы были названы детьми Божьими, и мы ими являемся». Не забывай, христианин, что не ты полюбил Бога, а Бог полюбил тебе и тебе призвал в свою паству. Будь покорный и послухмяный наивысшему пастору Иисусу Христу. Аминь.